Сьогодні популярність пайових інвестиційних фондів у порівнянні з банківськими вкладами надзвичайно низька. Про це у своєму блозі на порталі «Бізнес» пише економіст Олександр Охріменко. За підсумками 4 місяців цього року загальна вартість чистих активів відкритих фондів склала 152 мільйони гривень, тоді як загальна сума всіх депозитів населення становить аж 400 мільярдів. Занадто довго в Україні створювали справжню фондову біржу, і, як це не сумно, вона втратила свій блиск. Тому й виходить, що пайові інвестиційні фонди, які спеціалізуються на облігаціях і депозитах, почувають себе більш-менш нормально. А от всі інші не можуть порадувати інвесторів, стверджує Хременко. Дії нового власника «Укртелекома» можуть спричинити неоднозначні наслідки для підприємства. Таку думку висловлює експерт консалтингової компанії Олексій Панченко у своєму блозі на порталі «Газета.UA». З одного боку, припиниться фінансовий занепад компанії, з іншого – можуть порушуватись трудові права працівників та підніматись тарифи на інтернет-послуги і зв'язок для населення. За мірками розвинених країн, сам по собі обсяг монополізації економіки Ахметовим – катастрофічний. Енергетика, металургія, видобуток руди, зв'язок – це ідеальні умови як для картельних змов в економіці та політиці, так і для прихованих воєн між олігархами, пише експерт. Введення податку на грошові перекази з-за кордону на практиці фактично стане проявом подвійного оподаткування, пише аналітик Анатолій Баронін у своєму блозі на порталі Главком. Він відзначає, що кошти, передані заробітчанами в Україну, не є доходами, тому їхнє оподаткування – соціально несправедливе й нелогічне явище. Такі прогалини в податковому законодавстві тільки погіршать економічну ситуацію в країні. Оподаткування грошових переказів призведе до погіршення матеріального становища сімей заробітчан на території України і виведення в тінь таких переказів, додає Анатолій Баронін. Великі підприємства зазнають значних збитків через невдало проведені рекламні кампанії, тому що відмовляються чітко визначати бізнес-завдання у власних брифах, пише спеціаліст комунікаційного планування Вадим Вавриш у своєму блозі на порталі Forbes.ua. Головний чинник успішної рекламної кампанії – правильне завдання і конкретні бізнес-цілі, підвищення рівня продажів, збільшення частки ринку тощо. Це підвищує ефективність рекламних кампаній в 5 разів. Ми рідко отримуємо інформацію про справжні цілі компанії. Це нагадує гру «Вгадай, що потрібно моєму бізнесу». Але подібна гра – рулетка. І добре, якщо фішок у запасі багато, а відчуття втрати грошей приносить задоволення, пише Вадим Вавриш.